Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проєкт видавництва «Дух і літера» та «Укрлайф ТВ». І сьогодні наш гість, наша гостя, пані Олена Стяжкіна, письменниця, історикиня. І ми будемо говорити про книгу, яка тільки що вийшла в нашому видавництві, про різні моделі поведінки жінок, осмислення себе жінок під час Другої світової війни. Вітаю вас, по-перше, з цією книгою. По-друге, ми будемо говорити втрьох, не вдвох, як правило, а ми з Костянтином Сіговим, директором видавництва. Отже, якщо ми видали цю книжку, то маємо обидва права з вами розмовляти. Звісно, я вам дуже дякую за це видання. А ми дякуємо вам. Пані Олена, я би просив почати з того, щоб представити книгу нашим глядачам, нашим слухачам. Книжка називається «Стигма окупації. Радянські жінки у самобаченні 40-х років». Ось вона так виглядає. І тут на обкладинці ми взяли картину Егона Шиллі. Це, зрештою, дерево, але воно виглядає не тільки як дерево. Воно виглядає як лінії життя, як мапа, як невизначеність, як луснута земля. Мені здається, що смисловим навантаженням цієї картини підкреслюється власний мій задум і те, що я спробувала написати в цій книжці. От. Назва цієї книжки в моїй редакції була «Радянські жінки в самобаченні 40-х років». І оці потужні слова «стигма окупації» – це подарунок від Тамари Вронської, яка була рецензентом цієї книжки. Ця історикиня ввела в науковий обіг таке поняття, як сімейне заручництво, що стосується системи радянських репресій, упокорення страхом, радянська феміда. І вона, читаючи цю книжку, вона сказала, що це трохи більше, ніж просто про жінок. Це історія про окупацію і про те, як формувалось таврування окупованих людей, самотаврування в тому числі. І зрештою, я подумала, що це дуже добра ідея, майже геніальна. І я дуже вдячна за цю підтримку і за цю ідею. Оскільки насправді центральним місцем моїх спостережень, моїх аналізів тут була ідея про те, як жінки самі говорили про себе, як держава робила їх винними в тому, що вони залишились на окупованій території, і як вони погоджувалися з цим. Тобто це історія про стигматизацію зовнішню і певну згоду на внутрішню стигматизацію, самостигматизацію. І зрештою ми отримали з цією стигмою окупації тривалу таку радянську практику, коли в анкетах, коли люди вступали до вузів чи на роботу, було питання, чи перебували ви, чи ваші родичі на окупованих територіях. Оця позначка, оця стигма окупації не залишила нас аж до повного розпаду Радянського Союзу. І, як з'ясувалось тепер, це бачення людей на окупованих територіях як точно винних, воно залишилось у колективному безсвідомому. І в цій війні це дуже ясно проявилось. Якщо ви маєте на увазі. В війні Росії проти України. 14-го, 14-го, і яка йде зараз. Так. І коли українські землі потерпали і потерпають зараз від окупації, то часто люди, які залишились в окупації, сприймаються іншими людьми, які живуть в великій Україні вільно, як не зовсім свої, як, скоріш за все, зрадники, як слабкі і як точно в чомусь винні. Оця стереотипізація, яка тихенько перейшла з радянського способу мислення в наш сучасний, підтверджує той факт, що стигма окупації нікуди не поділася з нашої свідомості.
моя книжка не про це, але виходить, що і про це також. Бо мені здавалось, і мені зараз здається, що прослідковуючи історії людей, які пережили окупацію Другої світової війни, ми ніби повторюємо щось, повторюємо невивчені уроки, говоримо про те, чого не знали чи не хотіли знати, чи не хотіли чути, ніби знали, але не хотіли сприймати. І допоки ми не вивчимо ці уроки про те, яким є горе війни, то ну, нічого не буде доброго. Бо ми точно переможемо, але чи маємо точно стигматизувати? Я думаю, що ні. Ну, питання звільнення від цього тавра, від цієї стигми, це питання, звісно, просто нового погляду і на війну Другу світову, про яку ваша книга, про самоописання і самопредставлення цих жінок, на звільнення їх від цієї матриці, від цієї схеми, через яку читають їх історію, і змінення, власне, канону. І ви в дуже творчий спосіб розвиваєте ідеї одного з кращих взагалі в світі сьогодні істориків пам'яті Алайда Асман. І у неї ця позиція – канон-архів. І от наскільки зміна офіційного канону може відбуватися, зокрема, під впливом переосмислення архіву, тому що ви розширюєте, збагачуєте, міняєте взагалі погляд на архів нашої пам'яті про війну? Я думаю, що цей процес точно не буде швидким. Мені здається, що ми дуже правильно взялися до декомунізації і що цей процес має йти. Але є дуже потужна сила, яка ніби не дає нам його пройти до кінця. Нацизм було засуджено. Засуджено як ідеологію, як практику, як те, з наслідками про все, режим, що сталося. Нюрнберг, як режим, так. Про все. А комунізм, який, на мою думку, є таким самим злочином, виявився таким, що ніби завис. І питання про те, чи є він злочин, сьогодні є питанням і дискусії, і політики в тому числі. І оскільки комуністичний режим ніби врятував світ, ніби врятував світ від нацизму, то ніби до нього не можна пред'явити цих претензій. Бо не можна ж поставити ніби переможеного і переможця і сказати, що і той був злочинець. Така логіка. Така політична логіка, така логіка великої історичної пам'яті, великого історичного наративу. Але мені здається, що не означений як злочин, комунізм продовжує відтворюватись. І в тому числі він продовжує відтворюватись в мові, радянській, російській мові, її кальці, українській, російській, радянській мові. Оксана Забужка про це пише. Така дубль, українська була дубльною мовою, в тому сенсі, де вона була створена як радянська. І ця мова, вона закладає певні способи мислення і способи буттєвості. І отут наша декомунізація має і зараз вже стикається з перепонами, з тим, що як виявити цю мову, де вона формує канон, а де вона тихенько вже вийшла і не формує. Я часто думаю про себе, що чи є мій словник позбавлений радянської, російської, і бачу, що ні. І над цим треба працювати. Тому мені здається, що коли ми беремось за теми, які можуть щось змінити, то очікувати, що це буде швидко, не виходить. Але якщо за них не братися, то не буде нічого. Бо ми не бралися до того. Нам здавалося, що цей антропологічний, антропоцентричний, історичний проєкт ну, не на часі. Чи можна поговорити про це потім. І головним чином треба створити ну, величезний національний наратив, і це правильно. Але антропологічний, антропоцентричний історичний проєкт завжди на часі. Просто працювати з ним набагато важче.
бо людина – це Всесвіт. Так. І якщо ми починаємо цю розмову, то я свідома того, що вона не буде легкою. І сподіваюся не зупинитись просто в тому, що мені буде точно некомфортно, але я буду. Нема сумніву. Пані Олена, скажіть, будь ласка, все ж таки ми відразу пішли до осмислення певних ідей вашої книги, але ж мені здається, що було б варто все ж таки представити її структурно і розповісти про ті моделі поведінки, про які ви пишете. Тут для мене дуже, мені б дуже пощастило, бо я хотіла написати про жінок не так, як я їх бачу, ну, звісно, і так, як я їх бачу. Але я б хотіла знайти і почитати, і показати, як вони бачили самі себе в умовах відсутності кодифікованої мови говоріння про війну. Чи в умовах, коли ця мова тільки-тільки-тільки якось збиралась, оцей міф Великої Вітчизняної, тільки-тільки збирався, коли люди ще не знали, якими правильно говорити словами. І в цьому сенсі мені дуже пощастило, оскільки я отримала оці персональні документи. Це щоденник партизанки. Дуже дякую нашому архіву, директорці Ользі Бажан, яка сприяла цій знахідці. Тут є другий комплекс документів – це розбір персональної справи вчительки, яка погано себе поводила під німцями. І там, де є її скарга, є свідчення її подруг, є свідчення її ворогів. І все це записано тою мовою, як сказано. І, зрештою, третя частина – це прокурорська справа, справа про перегляд справи Єлизавети Бірюкової, де також листування і також реальна мова того часу про жінку, яка рятувала маріупольців від страти, від відправлення до Німеччини, яка забирала військовополонених. І зрештою такий собі список Шиндлера. Але радянська система, 20 років каторжних робіт і 5 років заслання їй за це. І люди вступились за неї, і оце все листування, як вона пояснювала свою поведінку, як люди за неї вступили, що вони писали як виправдання, як вона, чи вона бачила свою провину. Оце третя частина. І зрештою це три історії, абсолютно різні за форматом того, що проходило з тими жінками. Але дуже схоже в тому, що всі ці три мої героїні відчували себе радянськими. Для мене це було дуже важливо. У Оксани Кісі є прекрасна книжка «Українки і ГУЛАГу. Вижити – значить перемогти». І от там ключові позиції – українки і перемогти. Бо коли ти точно знаєш, хто ти, то вижити – це точно перемогти. Але от коли ти не знаєш, коли ти шукаєш правильних слів і боїшся помилитися, бо якщо ти неправильно назвеш свою поведінку під окупацію, радянська влада тобі цього не пробачить. І оця історія пошуку правильних слів часто доводить, що вижити за радянських часів людям із радянською свідомістю не означало перемогти. Угу. Тобто і ця історія для мене дуже показова. Бо ми не бачимо, як формуються радянські люди. Ми, як історики, ми пробуємо це зробити, та? Але це ніби така очевидна істина. Всі ніби про це знають, та? Як це працює. Але як це працює в умовах екзистенційного вибору? Як це взагалі працює в ситуації самоопису? І чи означало, що означало для них виживання? Моя перша героїня, і це найбільш для мене дивна абсолютна історія, партизанка, яка писала щоденник, і очевидною нотою, інтонацією цього щоденника було те, що вона намагалась виправдатися перед радянською владою, в повернення якої вона вірила абсолютно, в тому, що вона залишилась на окупованій території. І зрештою виходить, що отого повернення радянської влади вона боялася більше, ніж нацистів,
вибудовуючи схеми свого героїзму, як вона проживала, як її арештували, чому її відпустили. Вона точно знала, що радянська влада не пробачить її того, що її двічі арештовували і відпускали. І вона намагається щось сказати на свій захист. І зрештою нацисти її розстріляли. Але їх вона боялась менше, ніж отого невидимого, того, що ніби пішло, але повернеться і обов'язково її якось закатує. Вражаюча назва цього розділу – «Щоденник партизанки. Виживання і смерть». І питання, от ви пишете про мінливі кордони, зміни, відтінки, як одне переходило в інше, з одного боку спротив, з іншого боку колаборація. Угу. Тут праведність, тут мародерство. Угу. Як ви намагалися подивитись, може, в більш правдивий, реальний і, відповідно, складний спосіб на на долю цих трьох жінок? Ми, як історики, часто говоримо, що різні досвіди, відмінні досвіди. І це теж звучить так очевидно. Ну, так, дійсно, різні люди, різні досвіди. Мені хотілося показати, як це різні, от в чому вони різні, як це щоденно різні, як це щоденний вибір, і як ти, навіть якщо ти почуваєшся абсолютно захищеною, все одно боїшся і все одно вигадуєш, чи щось робиш, чи чиниш спротив, чи щось. І виходить, що концептуалізувати цю історію неможливо. Угу. Концептуалізувати можна тільки різні, тільки відмінності, угу. Тільки колосальні історії про героїзм, який не сприймається як героїзм. Вони про себе майже не пишуть, вони не бачать, що це героїзм. Угу. Бо він, їх героїзм, моїх жінок, він не канонічний. А вони, як радянські жінки, знають, що таке бути героєм. А те, що вони роблять, не вкладається в канон. Зрештою, радянська вимога до людини була героїчно померти. І той факт, що вони були живі, вже означав… Позбавляв їх статусу героїв. Що вони не можуть про себе написати, що вони героїні. І в той же час вони не можуть сказати про себе, що вони боягузки, що вони щось не зробили для спротиву. І далі вони вигадують спротив. Скажімо, моя партизанка, першим чином, що вона робить як партизанську акцію, вона створює партійний осередок. Їх три людини, вони пишуть протокол, і оце місце партійного осередку вона записує в свій щоденник як партизанську діяльність. Так? Виправдання, так. Пані Олена, ви досліджували і досить глибоко досліджували, ну, може, навіть темніші такі радянські часи, 40-ві роки, потім вже були трохи більш ліберальні, і там якось легше трохи було дихати людям. Але ж, як свідчить дуже багато фактів, як пишуть дуже багато дослідників, ця радянськість, вона настільки глибока, що вона проявляється і сьогодні, в тому числі і в нашому житті, навіть вже через багато років, ну, і умовної, і реальної української незалежності. Як би ви означили якісь основні такі характеристики і вектори цього впливу? Це дуже велике питання. Я трошечки тільки… Є сегмент, який є в тому числі предметом мого наукового аналізу. І цей сегмент в тому числі стосується і пізньорадянського, який історики і західні, і російські в тому числі на першому місці намагаються нормалізувати, демонструючи, що це була споживча революція, така сама, як вона була в Європі, що це були якісь неформальні рухи, такі самі, як вони були в Європі. І мені здається, що тут є певне лукавство, оскільки, можливо, за формою пізньорадянське було схожим на європейське чи американське якісь практики в чомусь, але сутнісно воно ніколи не було
нормальним. Пізньорадянська історія – це Уілл Сміт, який вже полюбив великого брата. І його вертухай переселився всередину нього. Його внутрішній цензор, його кат і його вертухай вже були в його душі. І це означало багато чого. Це означало, що Радянському Союзу вже, ну, Радянському Союзу, людям, які у владі, і владі, яка в людях, вже так не потрібно було вибудовувати ці системи ГУЛАГу. Бо ГУЛАГом була позначена шкільне життя, лікарня, скажімо, спосіб організації простору і головним чином спосіб внутрішньої розмови людини з самою собою. І в значній кількості випадків це означало історію про небуттєвість. Ну, просто мене немає, я частина колективного тіла. І ця частина колективного тіла, вона дуже добре знала мову, якою свою приналежність до колективного тіла можна продемонструвати. Олексій Юрчак пише, що люди легко переходили з радянського дискурсу офіційного на простий, але мені здається, побутову мову. Але мені здається, що ці переходи не були такими вже легкими. Бо радянська мова кодувала способи дії. Шейла Фіцпатрік звернула увагу на те, що люди були навчені бачити речі не такими, якими вони є, а такими, якими вони мають бути за обіцянками партії. І ця націленість на майбутнє при абсолютній негативізації реальності, небаченні реальності, призводила до того, що раціональне мислення, як таке, не виховувалося і не спрацьовувало. І друга позиція оцієї кодування радянської мови, на мій погляд, полягала в тому, що люди дуже легко зголошувались змінювати системи самобачення, відмовляючись від одних слів чи не використовуючи їх, і саме називаючи себе якось по-іншому. Це ми дуже легко побачили в 91-му році, скажімо, коли всі стали українцями, так? Згадали чи не згадали, а просто прилаштувались. Чи, скажімо, оце слово «хунта», яким Кремль зараз годує Україну і весь світ. Та це абсолютно радянське слово, яке не має жодного стосунку до того, що відбувається в Україні. Але воно вживається, воно здається дуже зрозумілим всім, навіть веселим таким, та, слово «хунта». Але якщо ми подивимося от на цей кремлівський дискурс стосовно України, ми побачимо, як легко люди припиняють користатися. Де, скажімо, слово «Новоросія»? Куди воно поділось? Таке модне слово було 14-15 року. Зникло. Зникло. Якщо б не звичка жити так, як сказано, бачити те, що нав'язано, то ми б сказали: люди добрі, а де ж проект? Давайте щось говорити. Ні. Слово зникло, і всі з цим погодились. І знову установка бачити речі такими, якими вони не є, а проголошені, так? Ми сьогодні, скажімо, бачимо це і на виборах в Україні. Жодних раціональних аргументів, жодних стратегій майбутнього. Кожний готовий повірити в те, що щасливе майбутнє буде. Через 4 роки здесь буде город-сад. Так? Чи теперішнє покоління радянських людей буде жити при комунізмі. А в радянській системі кодування мовою не можна поставити до цього питання. А чому воно буде жити при комунізмі? Це треба сприйняти, як воно є. Ще один такий показовий момент цього пізньорадянського внутрішнього вертухая полягає в тому, Ніколай Вахтін про це пише, що радянська мова взагалі не була побудована як мова діалогу. Це була мова перемоги чи поразки. І в розмові головне було не чути іншого, а заявити про свою силу, проявити себе як переможця і побудувати ієрархію. А зрештою, тому відсутність культури діалогу – це теж сьогоднішня риса
українців, тих, які на підсвідомому рівні, очевидно, ще користуються радянськими кодами цієї радянської російської, радянської української мови, не говоріння, а поставити на місце, срізати, так? Принизити, плюнути, розтерти, збити з толку, не говорити, не розуміти один одного, а знищити. Ну і там ще списком пунктів 10. Ну, а які можуть бути практики, які будуть все ж таки сприяти трансформації з одного боку мови, з іншого боку, щоб все ж таки реальність була в фокусі, а не ті чи інші способи її перейменування? Тому що так, зникла комсомольська організація, хоча ми бачимо повернення людей, які були пов'язані з цим, зникли ті чи інші комуністичні, піонерські і так далі. А мова – це найбільш тривала форма, яка цю інерцію нам накидає, нав'язує і так далі. Чи можна або на конкретних прикладах, або на практиках пояснити, де ми даємо згоду на цю інерцію, а де навпаки відмовляємось і трансформує наш спосіб діалогізувати? Так. Ну, мені здається, що певною мірою та значною мірою власне українська мова може сама собою бути захистом. Бо її устрій, її справжній устрій, не той, що українська дубльмова, та, а справжній устрій, він інший. Інший за словником, інший за способом будування речень. Тобто це вже такий собі захист. Другий момент – це про те, про це треба просто знати, ну, про це треба просто думати. І в тому числі людям, які використовують мову як спосіб своєї роботи. Так? Скажімо, коли ми пишемо, чи читаю я соціологи, особливо російською, якщо це написано, подавляюще більшинство, да? То я розумію, що радянське знову говорить до мене, що це більшість мене обов'язково задушить, да, задавить, якщо я не… Ну, такі, це тонкі речі, да? Але очевидно, що якщо ми взялися за це, то нам потрібний редактор, внутрішній в голові редактор, редактор, який працює у школі, який вчитель, та, редактор, який розуміє, як це. Освіта, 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 і ще раз освіта. Та, і тренінги, практикуми з того, і усвідомлення небезпеки. Усвідомлення того, що ці радянські коди дуже легко можна відкрити і використати. Що це такі наші моменти вразливості, що ми навіть не знаємо про себе, наскільки ця історія може з нас вийти. Справедливо дуже Юрій Андрухович, от коли були бої за Донецький аеропорт, і коли в пресі стали говорити, що це наша сталінградська битва, він дуже справедливо забив на спалах, написавши книжку з неполіткоректною статтю з неполіткоректною назвою «Велике вітчизняне гівно». Про те, що ми не маємо взяти цей дискурс до себе. Ну, як це? Чому це? Інша мова описання так, потрібна. І треба абсолютно. Тим, абсолютно, хто в тилу, їм треба працювати їм треба над працювати іншим над тим, щоб ми не говорили про це, як про сталінградську, курську і будь-яку іншу битву, яка не була нашою війною. Та? Ну і мені здається, що ми можемо вже не боятися власної історії і нас сьогоднішніх в тому числі. Та? Тому мені здається, що пастка пасткою, але ми з неї вийшли зі словом «кіборги». І це величезна перемога над дискурсом сталінградської битви. Так. Так? Ми вийшли зі своїм словником описання нашої справедливої війни, так? Де ми протистоїмо такому ворогу. Так. Пані Олено, ваш досвід життя в Донецьку, потім переміщення в Києві, вже певний час життя в Києві. Це частина того вашого досвіду, який дозволив вам написати цю книгу. Так.
який дозволив вам більш глибоко осмислити події і Другої світової війни, і, може, найближчої нашої історії. На чому ви б хотіли акцентувати вже під кінець нашої зустрічі, бо будь-яка така бесіда, вона має початок і має кінець. Я в цій книжці зробила ще одну таку штуку. Я спробувала завести кожну зі своїх історій в трошки більший контекст, в європейський контекст. Так. І продемонструвати собі в першу чергу і читачеві, читачці не унікальність досвіду, який ми пережили. І продемонструвати, що з цим можна впоратись. Якщо це не унікальна історія, і вона має якесь інше, більш добре рішення, чи взагалі має рішення, то ми можемо скористатись не тільки своїми власними набитими кривавими шишками, а й цим досвідом. Це перше. І друге, мені хотілося цим контекстом надати Україні контексту, щоб вона проглядалась тут не як звична частина радянського простору, який щось там, як завжди. А щоб вона тут прозвучала з точно такими ж проблемами колаборації, горизонтальної колаборації, героїзму і так далі, як європейська країна. І я б хотіла, щоб Україна була європейською, щоб цей вибір Я теж хотів підкреслити, що навіть на обкладинці, це осіннє і зимове дерево, воно, власне, намальовано в іншій країні Європі. Європа має пряме відношення до нашого таврування або стигми. І те, наприклад, що ви пишете про Францію, сьогодні ми всі згадуємо Францію, і як важко було французам позбутися певних міфів про Другу світову війну, а не тільки національну, про досвід або з опору, або колаборації режиму Віши, і критику цього через фільми, через нові книги. І книги реально є локомотивами цих змін, цієї трансформації і пам'яті. І мови, і, власне, діалогу. Тому велика подяка. Дякую вам дуже. Читати цю книгу для мене особисто було великим досвідом. Дякую вам дуже. Дякую. Дякую вам, пані Олено. Дякую тобі, Костянтине. І ще раз нагадаю нашим глядачам, що наша гостя сьогодні – історикиня пані Олена Стяжкіна, письменниця. Читайте її прозу, читайте цю її книгу. Читайте взагалі книжки хорошого видавництва «Дух і літера». Мовою Бога вашим. Дякую. Дякую.